говоримо з Дмитром Сакалюком, експертом громадської організації «Екоклуб». Пане Дмитре, вітаю вас в нашому етері. Доброго дня усім. Отож, давайте розпочнемо з актуальної ситуації в нашій енергетиці. Настільки нині аномальна спека, на додачу ще й до суттєвого дефіциту генерації електроенергії, впливає на стан енергосистеми? Звісно, аномальна спека впливає на стан енергосистеми через те, що всі люди намагаються якось охолодити свої домівки, офіси, також працює холодильне обладнання, і це на додачу до звичного споживання додає потреби в виробництві і споживанні електроенергії відповідно всій енергосистемі. Через обстріли, які відбулися весною, ми втратили частину генерації, і це додає суттєвих проблем всій енергосистемі українській для того, щоб забезпечити всіх людей. Власне, наслідки відчуває кожен українець, усі, я думаю, відчувають відключення віялові, які відбуваються по всій Україні, і це проблема для кожного українця. Отже, про способи отримати додаткове джерело електроенергії, особливо для об'єктів критичної інфраструктури. Екоклуб опікується проєктом, коли от на лікарні і інші такі важливі об'єкти встановлюють сонячні панелі. Так, от розкажіть, от як це відбувається, як вдається забезпечити безперебійним джерелом світла от такі об'єкти критичної інфраструктури? Дійсно, Екоклуб має проект, яким допомагає лікарням та водоканалам по всій Україні встановлювати сонячні електростанції, які виробляють електричну енергію з сонця. Власне, такі станції продукують енергію саме там, де вона споживається. Тобто, якщо це лікарня, то на даху лікарні виробляється електрика, а вже на поверх нижче для кардіоапаратів, для ШВЛів є безперебійне постачання. Зазвичай ми встановлюємо станції з акумуляторами. Це означає, що поінам відключення електроенергії не впливає на критичні процеси, тобто хворі, які потребують негайної допомоги, вони її отримують. Для прикладу, у місті Ніжин у пологовому будинку ми встановили таку сонячну електростанцію, і вона на 5 годин повністю покриває всі потреби пологового у електроенергії. Будучи в цьому пологовому будинку, було відключення аварійне, але усі люди в ньому просто не відчули, що щось змінилося, тому що сонячна станція генерує достатньо електроенергії для покриття усіх потреб. Для кожного об'єкту ви різну потужність якось обираєте, тобто це залежно індивідуально до от кожного там кожної будівлі. У нас є інженерна команда, яка в залежності від типу об'єкта, від потреби в електроенергії на цьому об'єкті, від критичних потреб у забезпеченні базових послуг, підбирає сонячну електростанцію. Всі ми розуміємо, що завжди існують обмеження як технічні, так і економічні, і ми підбираємо найліпші варіанти, які підходять для конкретного об'єкту. Тобто десь це може бути станція на 30 кВт, десь це може бути станція на 100 кВт, в залежності від того, наскільки багато електрики потрібно для конкретного об'єкту. А наскільки взимку можна отримати електроенергію? Бо ми знаємо, що сонячного світла значно менше, але відключення світла все одно будуть цієї зими. Звісно, взимку сонячні електростанції працюють гірше через те, що менше сонячного світла, як ви сказали, проте вони все ще продовжують генерувати електроенергію, і ми підбираємо станції таким чином, щоб базові критичні процеси, наприклад, робота операційної, навіть якщо повністю не буде електроенергії, від сонячної станції вона буде продовжувати забезпечуватись. Тому кількість електрики буде меншою, проте якісь критичні процеси, операційні, ШВЛ, кардіоапарати для немовля, баробокси, вони будуть продовжувати працювати від сонячної станції. А це якось варіюється по часу забезпечення додаткової електроенергії? От ви говорили про пологовий, який може 5 годин пробути зі світлом від сонячної станції. А от взимку, наприклад, скільки це годин? Чи це тоді виводиться в конкретне інше приміщення ця електрика? Ні, вона зберігається в акумуляторах, тобто ємність акумуляторів вона залишається стала. Просто кількість часу для зарядки цих акумуляторів збільшується. Тобто, якщо літом потрібно там годину-півтори сонячного світла для того, щоб зарядити акумулятори, то взимку вони будуть заряджатися там 3 години. Проте цих 5 годин забезпечення безперебійного постачання воно буде як і взимку, так і літку. Також акумулятори можуть заряджатись не тільки від сонячної станції, а від звичної
мережі, тобто те, як зазвичай українці заряджають свої павербанки, якщо так можна по-простому сказати, це великий павербанк. І тут дуже важливо, що якщо відключиться електрика в нас вдома, це, звісно, неприємно. Якщо відключиться електрика в школі чи в дитячому садку, це теж дуже погано. Проте, якщо відключиться електрика у лікарні, це величезна проблема, тому що через нероботу якогось обладнання хтось може померти. Саме ідея екоклубу, чому ми займаємося лікарнями та водоканалами, тому що для нас ці об'єкти є пріоритетними, тому що відсутність електропостачання на них може призвести до смерті. А якось медзаклади самі можуть до вас звертатися, чи ви обираєте самостійно? Як відбувається початок там роботи на певному об'єкті? Загалом екоклуб за цей період уже встановив 23 сонячні станції з початку війни. Також до кінця року ми плануємо побудувати ще близько 30. Вони знаходяться на різних етапах будівництва. А протягом цього періоду ми отримали більше 600 запитів від українських громад. Тобто фактично кожна друга громада зверталась до екоклубу за допомогою. Звісно, наші ресурси обмежені, проте ми намагаємося допомогти різним громадам різним способом, тому що комусь потрібне фінансування, але були громади, які фінансували ці станції виключно за кошти місцевого бюджету, і їм потрібна була лише технічна підтримка, супровід проекту, тому що проекти порівняно нові для українських громад. Тому ми намагаємося допомогти усім. Я закликаю громади переходити на сайт екоклубу. У нас є спеціальна форма для громад. Заповнюйте, ми обов'язково з вами зв'яжемося і спробуємо допомогти знайти найліпше рішення, яке буде підходити під ваші конкретні умови. 600 – це дуже багато. Ви якось кладете в чергу ці об'єкти, чи декому доводиться відмовляти? Все залежить від специфіки. Є об'єкти, які просто фізично не можна встановити через те, що люди не розуміють технічних моментів. Коли ми досліджуємо об'єкт, то розуміємо, що там немає сенсу встановлювати ту станцію. Пропонуємо якісь інші альтернативні джерела, наприклад, теплові насоси або інші біогазові станції чи щось подібне. Проте переважно всі громади, які до нас звертаються, ми розраховуємо, робимо попередні розрахунки технічні. І далі у нас є великий лист, який ми пропонуємо різним донорам, кредитним установам, і вони звертають увагу на ті чи інші об'єкти. Також, коли є розрахунок, то значно простіше зрозуміти, скільки грошей потрібно. Часто громади розуміють, що це мова не про десятки мільйонів, а всього про там мільйон-півтора гривень для забезпечення безперебійного електропостачання лікарні, можуть знаходити ці кошти у місцевому бюджеті. Тому ми колекціонуємо різні варіанти і допомагаємо громадам у різний спосіб. Тобто фінансують ці проєкти здебільшого з місцевого бюджету, так? Чи все-таки, от в залежності від ситуації, там екоклуб може також виділити фінансування, чи там пошук якихось донорів? Тобто як відбувається процес пошуку фінансування взагалі? Це працює дуже по-різному. Для прикладу, у Сумах ми мали фандрейзингову кампанію у Європі, назбирали просто звичних німців, чехів по 100 євро і побудували сонячну станцію. Десь це вкладає, інвестує, скажімо так, приватні кошти бізнес. Для прикладу, у нас були варіанти, коли чеський і німецький бізнес або дарував кошти, або дарували обладнання. Є гуманітарні місії, які фінансують подібні проекти на водоканалах і на лікарнях. Є великі інвестиційні фонди, які хочуть інвестувати. Є уряди різних країн, які допомагають. Тому кожного разу ми намагаємося знайти якийсь варіант, щоб чим більше громадам допомогли. Саме тому є різні способи, і для кожної громади ми намагаємося підібрати найліпший, який на сьогодні доступний. Тобто перший крок – це звернутися до екоклубу. Ви далі якось консультуєте, що далі робити? У нас є спеціальна анкета розроблена, далі ми просимо заповнити громади цю анкету. Після того наші інженери роблять попередні розрахунки для розуміння, яку потужність станції потрібно, яка потужність акумуляторів, скільки орієнтовно це буде коштувати. І далі з громадою ми обговорюємо шляхи потенційного фінансування. Десь ми звертаємося до донорів, десь вони фінансують самі. Тому звертайтесь до екоклубу, і ми спробуємо для вас підібрати найліпше рішення. Від встановлення цих панелей до користування вже електрикою під час відключення світла, скільки в середньому минає часу? Так як ми бачимо на відео, встановивши сонячну станцію, вже на наступний день можна користуватися електричною енергією, виробленою на станції, тобто це не є обмеженням. Будівництво станції там триває в залежності від розміру від
тижня до трьох. Підготовка документації близько там 2-3 місяців. Це про проєктну документацію згідно чинного законодавства. Пошук фінансування – це завжди, скажімо так, складний процес. Інколи вдається знайти фінансування за кілька місяців, інколи проходить рік. Але щоразу це індивідуальна ситуація, і я би не називав в цьому конкретному випадку якийсь конкретний час, тому що ми кожній громаді намагаємося максимально швидко допомогти. Ну, тобто саме встановлення, по суті, дуже швидко відбувається. Просто питання в оформленні всієї документації погоджень, ну і, власне, пошуку фінансування. Саме так, тобто саме будівництво – це доволі швидкий процес, станція не потребує якогось спеціального обслуговування, тобто не складніше посудомийки її обслуговувати, тому це доволі проста річ, яка на 20 років буде давати доволі безкоштовну електрику. Ми маємо розуміти, що це економічно вигідно на сьогодні, тому що 1 кВт виробленої сонячної станції коштує близько 2,5 гривень, при тому як в мережі ми маємо по 10, а якщо говорити про виробництво з генераторів, то взагалі після підвищення акцизу вартість електрики 1 кВт з виробленої з генератора буде коштувати близько 50 гривень. Крім того, станція буде працювати наступні 20 років на благо конкретної громади. Тому це, окрім того, що рішення проблеми вже сьогодні з нестачею електроенергії, підтримка загальної енергосистеми, так і рішення на довгий період, яке стратегічно правильне з точки зору розвитку громади. А от за ці 20 років це повинен бути якийсь там перегляд, можливо, там ремонт цих станцій. Тобто термін 20 років – це експлуатація, а після цих 20 років що? Після 20 років певні елементи мають бути утилізовані. Є у Європі багато заводів щодо утилізації відпрацьованих матеріалів. Вони на 90% повністю перероблюються. Ось, але це термін планової експлуатації. Є випадки, коли в Європі такі станції відпрацьовували і по 30 років. Щодо того, як обслуговувати станцію. Тобто є спеціалісти, є громади, які навчають власних спеціалістів, коли вони вже мають кілька станцій, можна заключати сервісні договори, тому це не є проблемою. І все обладнання, воно зроблено таким чином, щоб максимально був весь автоматизований процес, тому там щодня не треба ходити до тих панелей чи щось дивитися. Є спеціально встановлений додаток на телефон, ви просто відслідковуєте, яку кількість електрики сьогодні отримали сонячної станції безкоштовно. Я б ще хотіла повернутися до цієї кількості 600 заявок. Ну, кількість справді не маленька. Ви сказали, що до кінця цього року ще 30 об'єктів хочете оснастити сонячними панелями. А оці 600, це якось їх на наступний рік, можливо, там запланували? Чи поки там за них ще не береться робота? Ми співпрацюємо з усіма, близько 100 заявок, окрім цих, які ми вже будуємо, вони на різних стадіях пропрацювання, тобто десь ми пропрацювали з громадою, домовилися про місцеве фінансування, десь ми лише робимо калькуляцію розуміння, тому вони не стоять, скажімо так, на паузі, ми з кожною громадою індивідуально домовляємося про те, як працювати. Тобто є багато переговорних процесів і, власне, багато розрахунків, багато станцій, вони просто знаходяться в етапі переговорів щодо фінансування, щодо технічних складових і так далі. Тому намагаємося допомогти кожній громаді максимально швидко, тому що розуміємо, наскільки важка буде зима і що будь-яка станція на будь-якій чи лікарні, чи водоканалі – це безперебійність живлення або безперебійність подачі води для кінцевих абонентів. А чи були випадки, коли громади стикалися з якимись там перешкоджаннями, наприклад, або от певний етап тягнувся надто довго, там чи є якісь труднощі? Все залежить від того, наскільки громади активні. Ми намагаємося працювати з громадами, які дійсно хочуть встановити ці станції. Тому якісь бюрократичні процеси, звісно, існують. У нас є єдина система будівельних дозволів, яка час від часу висить, з неї не можна прям швидко отримати дозволи. Але це все робочий процес. Я не бачу на сьогодні в Україні перешкоджання тому, щоб встановлювати електростанції сонячні на водоканалах чи на лікарнях, тому що всі на всьому
цьому рівні розуміють важливість і критичність цього питання. І ми розуміємо, що кожен з нас може завтра, на жаль, потрапити в лікарню. Якщо вона буде без електрики, то ми не отримаємо ту послугу, яка нам критично важлива. Тому якогось відчуття, що перешкоди є, хотілося б більше фінансування з місцевих бюджетів, але ми розуміємо, що місцеві бюджети сьогодні сильно недонаповнені, і тому вони мають і допомагати Збройним силам України, і за це їм честь і хвала. Але при цьому пам'ятати, що є люди на місці, які мають отримувати також базові послуги. Тому це десь такий збалансований процес, щоразу домовленості, пошук найкращих рішень у тому чи іншому форматі. Але я думаю, що в контексті фінансування таке більшу частину, напевно, вдається знаходити завдяки донорам, там таким приватним партнерським проектам, бо все-таки місцеві бюджети не завжди знаходять кошти на такі проєкти. Насправді існує ще кілька варіантів фінансування таких проєктів. Це, наприклад, приватні інвестиції у вигляді ЕСКО-контрактів. У нас запрацював фонд декарбонізації від Державного агентства енергоефективності, який буде кредитувати на пільгових умовах будівництво станцій. У нас є програма 579, якою можуть громади також користуватись, і окремі вже користуються насправді. Тому механізмів з'являється все більше і більше. Звісно, всі громади люблять донорські кошти, тому що вони безкоштовні, але я закликаю громади, що потрібно і своє фінансування. Всі наші проекти без виключення були дофінансовані з місцевої громади. Це показник того, наскільки громаді це важливо. Тому співфінансування, навіть якщо ви розраховуєте на донорські кошти, воно завжди важливе і його потрібно передбачати в місцевому бюджеті. Я вам дякую за таку цікаву інформацію. Можливо, нею зараз зацікавляться ще нові представники критичних об'єктів і зможуть забезпечувати електроенергію лікарні, коли не буде світла. Нагадаю, Дмитро Сакалюк, експерт громадської організації «Екоклуб», був з нами на зв'язку.